Для «Голосу Америки» Наталія Леонова. Що таке ідеальна зовнішність? І чи можуть гроші купити вам ідеальну зовнішність? Чимало з нас вважає, що еталон краси – це люди з глянцевих обкладинок. Насправді, хіба можливо встояти перед приголомшуючою посмішкою Джулії Робертс, неповторними вилицями Дженніфер Лопес, мініатюрним носиком Наталі Портман чи казковими віями Кім Кардашян? Відповідно до опитування New York Post, саме таким є збірний портрет сучасної ідеальної красуні в уявленні американців. Пластичні хірурги та косметологи кажуть, саме зовнішність зірок визначає сьогодні, що таке краса. Пересічні люди мріють виглядати як знаменитості, вони хочуть такі самі зачіски, такі самі очі. Найпростіша та найшвидша процедура – відбілювання зубів. За чиєю посмішкою приходять до лікаря Розенберг? Джулія Робертс – рекордсменка. Деякі клієнтки готові на більш радикальні кроки. 23-річна студентка медичного коледжу Сара Морено переробила вилиці, щоб виглядати як джерело. Ми усуваємо жирові тканини зі щік, так контур обличчя виглядає більш чітко окресленим. Інші вірять у магічну силу очей. До мене приходять за кошачими очима Анджеліна Джолі та віями, як у Кардашян. Тож, скільки готові віддати жінки, щоб мати ідеальне обличчя? Повний набір еталонних рис від знаменитостей, підрахували ми, коштуватиме вам майже 60 тисяч доларів. Але чи варто гнатися за ідеалом з глянцевих обкладинок, який завтра може бути зовсім іншим? Цінуйте свою унікальність. Для «Голосу Америки» Наталія Леонова.